Рівно опівдні після ремонту відновили роботу 2 пункти пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом – Каланчак та Чонгар. Про їх нове облаштування у владних коридорах говорили кілька років. На обох КПВВ вже звели приміщення для прикордонників, пункти пропуску для автівок, створили умови для проходження паспортного контролю, санітарні зони, шлагбауми та паркани для обмеження і охорони території. Відсьогодні починають працювати пункти нової пошти та пункти медичної допомоги. Це поки перший етап робіт. 2 чудових нових контрольних пунктів в'їзду-виїзду, які, я переконаний, і це моя позиція, я її не приховую, допоможуть нам повертати не лише тимчасово окуповані території, а тимчасово окупованих людей, які будуть приїжджати і бачити, що Україна змінюється, Україна розвивається, Україна спрямовує свої зусилля як держава на потреби людей. На даний момент на обновленных КПВВ Каланчак и Чонгар есть все условия для того, чтобы граждане Украины комфортно проходили административную границу, а также созданы условия для всех служащих, которые работают на КПВВ Чонгар и Каланчак. До 20 грудня відкриється автостанція, кімната матері і дитини, а також центр надання адміністративних послуг. Відтак зі зведенням будівель запустять регулярні рейси від КПВВ до міст материкової України, пунктів регулярного сполучення, авто та залізничного транспорту. У ЦНАПах поблизу з адмінмежею кримчани зможуть оформлювати всі необхідні папери українського зразка. Попри надання всього зручного сервісу, чиновники запевняють, все роблять виключно на тимчасових умовах. Крим повернеться в Україну і межі з материком будуть не потрібні. Це тимчасові модулі конструкції, безумовно, контроль України, безумовно, це все не буде використовуватися з цією цілею. Тому ніякого визнання це має бути реально краще для наших громадян, для того, щоб вони, перетинаючи цю адмінмежу, тимчасово, звичайно, окупація закінчиться.